президент ничего не говорил, просто дать хотел своим присутствием, да, поддержать команду. Все это прекрасно понимают. И главный тренер тоже ничего такого сказал, что нужно проанализировать в первую очередь ошибки, почему так случилось, чтобы не допускать в это в будущем. Сейчас вот с чистого листа как бы есть время у нас хорошо подготовиться, натренировать то, что мы уже хотим видеть, да, и уже серьезно готовиться после последующего матча. Ми добре відпочили і готуємося до наступного матчу. Шахтар – це дуже класна команда. Вони дуже добре контролюють м'яч, у них кваліфіковані футболісти. Звичайно, це буде важке випробування для нас, але ми віримо у наші сили. Сучасний футбол – це не лише про імена на полі. Ми не будемо здаватися. Дивився гру за Суперкубок України «Шахтар-Динамо». Кияни були сконцентровані, добре тактично підковані. Ми наполегливо готуємося до наступного матчу. Всі хлопці ще більш завелися, ще більш загорілися бажанням доказувати місце, адже ну, це рівень вищої ліги, це вже насправді серйозний рівень, не треба показувати хорошу гру. Ще більше 2 тижнів нам залишилось до гри, ну, я думаю, що кожен гравець розуміє рівень Шахтаря і відповідно і готується дуже серйозно, і ми зробимо все, щоб дати бій.